Паличка-виручалочка для сучасних мам. 27 квітня свій день народження святкують підгузники. Їх запатентували у Сполучених Штатах Америки у 1965 році. До нас вони дійшли лише наприкінці минулого століття. А тепер уже складно уявити, як раніше можна було обходитися без них. Зараз підгузники одягають малюкам вже в пологовому будинку. Чи можуть батьки дати собі раду без памперсів? Та як колись жили без них? У нашій рубриці «Народ скаже, як зав'яже». У моїй старшій донечці 27 років, а молодшій – 2. І донечка, котра з 89-го року, я пам'ятаю ті часи, коли ми просто-напросто з дружиною прали пеленки. Набирали ванну води, прали пеленки. І це займало купу часу. Це просто було, ну, але нікуди не дінешся. Там і бабця підключалася, і дідусю, і дорога родина. Ну, от ми йдемо гуляти, ми вдягнули. Вдома ми без підгузків. І в цьому принципі, ну, якби ми прихильники більш натуральних систем поленання, не підгузків цих стандартних. Але, звичайно, полегшує. В подорожах, в дорозі, в прогулянках, в холодну пору року. Ну, так, він зручніше, але не варто ним користуватися щоденно і не варто мучити дитину. Тобто, там, щоб для свого комфорту зарядити дитину, тому що, тим не менше, він дихає шкіра і все таке. Ну, в принципі, він полегший, тому що і на вулицю легше вийти. Ну, в принципі, я не уявляю свого життя взагалі без нього. Звичайно, легше з памперсами. Тим, що вони одноразові, їх не треба прати. Іспользував, викинув. І в дорогі, от зараз памперси дуже добре. Я маю 2 правнуків, і не всім вони підходять, і памперси. Воно... Ясно, що воно полегшує, тому що мамочки, то його, як в мене внучка, 2 маленьких дітей, певно, попробуйте тих 2 випратити його, то певно, що трошки полегшує. А от скажіть, якби не було памперсу, були б привикли пеленки, як би було? Ну, я думаю, ми б привикли к пеленкам. Раніше ж були пеленки. Быстрее б отвикли діти от горшку привикали. Ну, прати постійно не потрібно. Я знаю. В дорогу легше. Полегшуй.